Святого Євангелія читання. Час, коли прийшов Ісус до Капернауму, чутка пішла, що він у домі, і там зібралися скільки народу, що не було більше місця навіть перед дверми. І він промовляв до них слово, і от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо, а що задля народу не могли принести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і через отвір спустили ліжко, в якому лежав розслаблений. Ісус, побачивши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Були ж деякі книжники, що сиділи там і думали собі: «Як може цей так говорити? Він богохулить. Хто може прощати гріхи, крім одного Бога?» Ісус мить збагнув духом, що вони таке собі думають, і каже до них: «Чого таке мислите у серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми своє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що Син Чоловічий має на землі владу відпускати гріхи». Мовить до розслабленого: «Кажу тобі, встань, візьми своє ліжко і йди додому». Встав той і зараз же взяв ліжко і вийшов на очах усіх. І дивувалися всі, хвалячи Бога, і казали: «Ніколи ми такого не бачили». Благовіствуючому. Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісус, побачивши їхню віру, коли ми читаємо або чуємо Євангеліє, ми чуємо про ті чи інші чуда, знаки, знамення, оздоровлення, які творив Господь. Але коли ми співставимо, скільки людей, тисячі, ходило навколо Христа, і скільки чуд творилося, ми побачимо, що це не так аж багато. Що було причиною, що люди товпами ходили за Христом, але одиниці зцілювалися? Чи у Господа було мало сили, чи не було бажання? Бог, як і в ті часи, так і в житті кожного з нас, бажає лише нам добра, зцілення, радості і щастя. Бог не хочеш ніколи, щоб людина страдала чи терпіла. Коли навіть приходять певні страдання, терпіння людини, остаточно Бог це дає для її переміни. Тому, коли щось стається в нашому житті, не маємо питати себе, чому це сталося. Скоріше запитати, для чого це
сталося, що Бог своєї любові, турботи до мене, задля мене це дав чи допустив. Але вертаючись до цього євангельського епізоду, бачимо, що знов товпи людей навколо Христа. Христос заходить до хати, до Капернауму. Скоріше, як знаємо, там жила теща Петра, може, іншого будинку. А будинки були ті невеличкі, десь 4 на 4 метри. Скільки там тих людей поміститься? Виглядає, що цей повний будинок був повний люду Божого, але навколо топились інші. І це тепер у нас люксус, є озвучення добре чути. Тоді не можна було зробити озвучення назовні. Хто був всередині, той чув. Хто був всередині, міг доступитися до Христа. Хто був поза дверима, не мав такої можливості. Але тут на сцену виходять одні люди, які несуть з собою цього розслабленого. Певна річ, що він вже певно хворів не тільки днями, місяцями і роками. Ну, хворів та й хворів, всі ми хворі. Але тут бачимо, що з'являється Христос. І ці друзі цього чоловіка, будучи певними в тому, що у Бога немає речей неможливих, знову ж, це для нас щось можливо чи неможливо. Проблема нас і нашої віри є в тому, що ми є завжди обмежені своїм розумом. Наш розум не має границь. Чому Христос каже, будьте як діти? Людина візьме собі палку, і ця палка може бути чим хоче. Може бути коником, на якому вона буде їздити. Ця палка може бути мечом, з яким вона собі грається. Ця палка може бути сапкою, якою вона сапає. Людина дуже схильна щось собі уявляти. А нас вже все добре продумано, прораховано. І це добре. А і це зле. Бо ми є обмежені своїм розумом. Полягає віра саме в тому, щоб не логічно думати, а довіряти Богові. І тому ці люди, бачачи, що приходить Христос, який творить знамення, знаки, чуда, з цією вірою приходять до Нього. І що мене найбільше вражає в цій розповіді, цілковито не згадується, чи цей чоловік бажав оздоровлення. Може, він так і змирився. Знаєте, хтось може змиритися, бо має вигоди з цього, бо коли він хворіє, ну, то по всі його жаліють, доглядають. Всі ми любимо деколи так похворіти, щоб інші так подоглядали за нами. Ми не знаємо, яке було на думці цього чоловіка. Чи він бажав зцілення, чи ні. Чи він взагалі бажав іти до Христа, чи ні. Якби ми тепер сказали, чи він був віруючою людиною, чи ні, цілковито не зрозуміло. Ні одного слова на протязі цієї розповіді не лунає з його вуст. Цілковито не знаємо, яку він мав поставу. Але він мав друзів, а може рідних, невідомо, хто ці були особи, які вірили в Бога і через цю віру приносять його до Христа. І це, знову ж, було непросто. Як і ми згадували, коли вони приходять до дверей, двері неможливо було пройти. Людей набито повний будинок. І вони пробують вибратись на дах. На сході дахи плоскі, бо там практично немає такого дощу. Вони просто клали дерева. Потім ті дерева щільно були зверху, накладали соломою. Зверху, а пощим вище, глиною мастили, обливали водою і все. Часом на сонці це затверділо, закам'яніло, і це був такий дах. Але погляньте, ці Христос є в будинку. Уявімо лише собі. Розмовляє своїм ученикам.
І тут люди не можуть пройти, розбирають дах. Чи можете уявити собі, щоб зараз хтось над нами починав дах розбирати? Ми лише дитина крикне якась, ми зразу думаємо, ну, не чуємо проповіді, чи як зосередитись на молитві. А то вам не дитина кричить. Гляєте, щоб хтось там дах розбирав? Ну це хтось розбирав дах. Христос на низу, і можемо лише уявити собі. Сипляться пилюка, падають куски глини. А ці люди далі наполегливі. Що мене вражає знову ж в цьому епізоді? Віра цих друзів, а ще більше їхня наполегливість. Я би сказав би навіть впертість. Я певний того, що всі на них дратувалися. Уявіть собі, яка то пилюка стояла, це на стіни збоку там чистити, зверху розбирати, да. Певно, багато з них, якщо не всі ті люди були злосні, але вони були наполегливі, вони прагнули чогось, і бачимо, через їхню віру Господь дає. Любі, дорогі друзі, подивімося на своє життя. Кожен з нас має якісь проблеми, але часто не ті свої проблеми, які ти маєш. Ну, бо якось своїми проблемами собі даємо раду. При тому всьому, що я казав, нашому обмеженому розумі, ми все якось собі докупи складаємо. Але маємо проблеми людей, які навколо нас, які близькі, далекі. Маємо на Україні проблему, вибори, які будуть, що там буде. Маємо багато проблем в своєму житті, які би нам би хотілося комусь допомогти. А як допоможеш? І людина інша має свобідну волю, яку дарував Господь. Ти не заставиш когось щось робити чи не робити. Людина вільна, якою б вона близькою чи далекою нам не була. І що нам каже сьогоднішній Євангелій? Бачачи їхню віру, Господь дивиться не тільки на нашу віру щодо наших потреб, але Господь також дивиться на нашу віру щодо потреб інших. І тому маємо вчитися цій вірі до Господа. З одної сторони, наполегливими бути, впертими, витривалими. Як каже Господь в Святому Писанні, в іншому місці, хто витримає до кінця, той спасеться. Робити, що в наших зусиллях, можливостях і силах. Бо щось можемо завжди зробити. Розібрати, вилізти на дах, розібрати стелю, правда? Спустити на ношах того чоловіка. Щось можемо зробити для наших ближніх. Можемо. І уповати на Господа, щоб Бог, бачачи цю нашу наполегливість, витривалість і впертість дасть. Дорогі браті і сестри в Христі, Бог не цей, який лише діяв там, в Євангелії, розумієте? Це історія. Але історія це оповідається нам, що ми закарбували собі на чолі, не знаю де, написали, може, якийсь величезний плакат, що Бог хоче діяти в житті кожного з нас. Так, я є обмежений. Обмежені люди, які навколо мене. Але в Бога немає обмежень. І в тому полягає християнська віра, що ми не є замкнуті лише в цьому людському просторі, в цьому людському просторі знань, досвіду, розуміння. Але християнська віра полягає в тому, що я довіряю Богові. Кожен з нас має друзів, правда ж? Немає їх така ж багато, дай Боже, щоб один, двоє, троє були. Але це особи, яким ми довіряємо. На 100%. Ну, не думаю, що на 100%, але довіряю. Але Богові, який любить безмежно кожного з нас, який прагне добра мені всім, які навколо нас, чи я маю цю довіру. Тому зростаємо. Довірі в Бога. І ми побачимо, як моментально, дуже короткому часі, великі переміни будуть відбуватися в моєму житті. Великі переміни будуть відбуватися в житті моїх ближніх, коли ми будемо довіряти Богові. Робити все, що можемо, повторю, що в наших зусиллях і спроможностях. Але розуміти, що Бог, бачачи наші зусилля і старання, і через нашу довіру до Нього буде робити знамення. І на кінець.
Бог в своїй любові хоче творити ці знамення в житті кожного з нас. Але Він не може запхатися в життя кожного з нас, коли я цього не бажаю. Він нас створив нас свобідними. І хоче, щоб ми свобідно прийняли, забажали Його присутності в нашому житті. Тож дозволяємо Богові, щоб був присутній в моєму житті, в житті моєї родини, друзів, праці, в житті нації українській, американській. І Бог буде діяти. Він хоче діяти. Але буде діяти через довіру нашу до Нього, так як ми довіряємо друзям. Завжди і повсякчас. Амінь.